В Україні відзначили 206-ту річницю від дня народження видатного поета і мислителя Тараса Шевченка. В Одесі біля пам'ятника Великому Кобзареві зібралися перші особи міста й області, депутати, духовництво, громадські активісти та просто небайдужі громадяни. Вони поклали квіти та вшанували пам'ять про Тараса Шевченка виконанням державного гімну України. Учасники віче зазначили, що нинішні політичні еліти далеко не завжди пам'ятають ті пророчі слова, які заповів поет. Тарас Григорійович є, в принципі, символом національної ідентичності українця. І його поважає весь світ. І для нас, безумовно, як для органів державної влади, дуже важливо приходити, відвідувати цей пам'ятник і спільно з громадою покладати квіти, згадувати той великий вклад, який зробив Тарас Григорійович. Шевченко – це та людина, яка пророкувала, що ми в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Чому? Тому що сім'я – це людство. І воно повинно оновитися, тому що на сьогодні планета одна, і ми повинні просто розуміти, що її треба шанувати, один одного любити, брататися.